Куценко просився по черзі, будь ласка. Сергій Куценко, голова громадської організації «Відродження». Я погоджую з цією пані, не пам'ятаю, як її звали, я такого цирку давно не бачив. Такий цирк я спостерігав у 2016 році, коли відбулося побиття мирних громадян. Це було 18-19 квітня, які вийшли на захищати свої конституційні права. І невідомі татушки напали, людей побили. В цьому залі присутні деякі представники шановної елітоцентру, які протягом 4 років свідчили, вони були вже свідками, і свідчили в суді проти дарничан, які вийшли захищати вибори. Серед цих дарничан, проти яких свідчили, в тому числі ця шановна пані Галина, яка організовувала групу «Елітоцентр», яка підтримала тітушек, які били мирних громадян, вона особисто свідчила проти мене, проти Тамари, проти Сергія, проти Вікторії Бігара. І ці люди 4 роки ходили в суди на кожне засідання суду і доказували, що це ми знесли парламент. До чого я це кажу, шановні? Ви тут зібралися, це дуже добре, але фактично організатори цього дійства, вони зробили дуже величезну помилку. Саме сьогодні я викликав поліцію задля того, щоб, дякую, до речі, нашій поліції, задля того, щоб забезпечили порядок, громадський порядок. Цього не було зроблено з боку пана Степашина. Більш того, пан Степашин організував те, що зараз відбувається в Дарниці. Достатньо було зробити офіційне оголошення на сайті Дарницької районної державної адміністрації, що я такий-то розумний, 5 років не займався озером Качином, а зараз я називаю його Васильківською прірвою і хочу займатися благоустроєм. Це грубіше помилка з боку пана Степанішина, тим більше він з початку засідання не розповів про офіційний статус цього засідання. Тому вам задавало абсолютно доречне питання. Якщо це, як пан Степанішин сказав, громадські слухання, то ці слухання, правильно Віктор Квітковим сказав, вони відбуваються незаконно. І ви всі є фактично співучасниками злочину, який організував пан Степанішин і люди, які організували ці дійства. Якщо все законно, добре, ваші контактні дані, вони будуть залишені в листах, під якими ви підписалися, і відповідно до слідчої оперативної групи вони будуть передані. Так само було зроблено паном Ніпопом і Азургруп, коли люди приходили на озеро Качина захищати озеро і підписувалися листи. Оці листи були взяти, і потім була сфабрикована позовна заява на зовсім невідомих жінок. І саме спочатку, можна я поговорю без вас, але потім, я вам надам слово. Я не знаю, хто... Ви слово не надаєте. Вибачте, пане Сергію. Я не знаю. Пане Сергію, давайте все ж таки поважати присутню. Я прошу поважати, я слухав дуже уважно всіх виступаючих. Пан Степанишин, ви особисто приїжджали на озеро Качина. Я вам пояснював, що і як потрібно робити для наведення благоустрою. Ви разом з Богданом Назаренко і паном Лисенко сказали Сергію, ми тільки за створення екопарку, жодного будівництва. Це було десь 10 днів, у нас на озері Качиному є прямий ефір. Що змінилося з того часу, коли ви організували це дійство вчора і фактично поставили на рога весь Дарницький район і фактично спровокували голову Дарницького району пану Вадруту? Дайте я вам скажу. Пане Сергію, я скажу, а не з тими дулями, які показували нам представники центру, коли нас били на озері Качина. Можете зайти на сторінку, побачите. Що я хочу вам, друзі, сказати. З 2016 року наша громадська організація і не тільки... Послухайте, три, верну.
Три человека. Все время. Убирайте его, будь ласка, хай уже закінчить. Пане Сергію, я вас дуже прошу, стисло закінчить свою думку, тому що є ще бажаючі виступити. Я вважаю, що ви маєте ознайомитися з цією інформацією, я її вам даю. З 2016 року наша громадська організація, Українська Хресінська спілка спільної і іншими організаціями проведено щонайменше три експертизи. Одна експертиза знаходиться в рамках кримінального провадження, по якому я виступаю за експертизу. Всі експертизи, це я забудовника сказав вчора, вони однозначно підтвердили, що озеро Качина – це водне життя. Розуміння водного кодексу. Шановний, не такий спікер. Коли приймалося рішення в 2014 році депутатами, нехто пан Халявка чи Галявка, він підробив документи, чи порушив земельне законодавство, він, зачекайте, я скажу, і не перебиваю. Нас тут зараз, ні, пане Сергію, послухайте. У нас тут не слідча група. Розумієте, що? Дайте, будь ласка, що ми пропозицію. Ви що, не розуміємо? Чому вона на мене не має? Чому вона не працює? Чому? Ваше прізвище і ім'я по батькові. І яку громадську організацію ви представляєте? Скажіть, будь ласка, кого ви представляєте? Житель України, громадянин України. Я представився, ви представитесь, будь ласка. А ви представитесь, будь ласка. Тому що ви фактично нападаєте на мене зараз. Хто ви такі? А я живу на вулиці Тобольській. Ви можете подивитися? Дайте, я закінчу. І дати можливість іншим виступити, тому що ви можете мати виступити. Так, будь ласка, дайте можливість іншим закінчити. У 2016 році був виграний громадський проєкт «Карпатської Галичини». Ми виграли мільйон гривень, так і не виграли. Це тим причин, що ми нічого не виграли. Далі, я прошу звернути увагу, що секретар Київської міської ради, все ж таки згадали цю шановну людину, яка померла буквально тиждень чи два тижні тому. Він організував слухання, він організував робочу раду при... Дайте можливість йому сказати. Ця людина зробила робочу групу при Київській міській раді. Ця робоча група винесла своє рішення, яким чітко сказали, що це озеро, і там будувати не можна, і вона повністю підтримала створення парку навколо озера Качина. Ми, як громадяни України, запустили теж місцеву ініціативу, її кияни теж підтримали. Ця місцева ініціатива з 2017 року перебуває в стінах Київської міської ради і Київської міської державної адміністрації. До цього часу не розглянута. Там теж мова йде про надання офіційного статусу озера Качина і створення навколо парку. Далі, були проведені громадські слухання, які теж підтвердили, що озеро Качина всі кияни виступають. Я, по суті, вам кажу, що ті питання, які ви виносите, вони неодноразово вже обговорювалися киянами, і кияни неодноразово віддали свої голоси за те, що тут було збережене озеро, надано офіційний статус.
Більш того, я вам скажу, що минулого року управління екології Київської міської державної адміністрації підготувало проєкт розпорядження Київської міської державної адміністрації, який підтримала Дарницька районна державна адміністрація. Підтримали абсолютно всі, окрім пана Ніпопа, який є схематозником, є учасником цієї змови. Тому проєкт розпорядження є. Про це все знають депутати, про це повідомлено Кличко. Всі документи, всі експертизи, які підтверджують, що озеро Качина має, має статус водного об'єкту в розумінні водного кодексу, знаходиться в стінах Київської міської ради і Київської міської державної адміністрації. Тому, шановні, якщо ви хочете спровокувати посадовців на поручення чинного законодавства, а я так відчуваю, що саме тут це відбувається, то знайте, що всі люди, які наразі будуть готувати будь-які документи, які будуть передбачати знищення водного об'єкта, вони злочинці. Дякую. Все, дякую. Дякую.